Як же ж вийти з цієї всієї ситуації? Я думаю, що бачення кожного з вас, ну, має значення і цінність. Пане Сергію, дуже перше. Коротко. То у мене в руках рішення Конституційного суду, в якому абсолютно чітко і зрозуміло все написано. В тому числі і як вийти з цієї ситуації. Цитую пункт 8 цього рішення. Отже, Конституційний суд вважає, що на законодавчому рівні повинні бути створені такі взаємовідносини, які виключали б невиправданий тиск, вплив чи контроль з боку виконавчої влади на судову владу. Крапка. Ну все простим, нормальним язиком написано. Чітко і конкретно. Тому ми внесли законопроекти, три, які повністю відповідають рішенню Конституційного суду. Першим законопроектом ми поновлюємо повністю те законодавство, яке було, яке називалося закон про запобігання корупції. Єдине, що ми пишемо, цей закон не застосовується для суддів, бо судді декларують згідно з законом про судоустрій статус суддів. Крапка. Далі ми беремо всі повноваження НАЗК, які були, передаємо їх відносно суддів такому органу, який називається Вища кваліфікаційна комісія суддів, і яка перебуває всередині судової гілки влади. Так вона ж не працює вже давно, ВККС. Я погоджуюсь з вами. А чому не працює, це окрема історія. Ми передбачили перехідний період, і хто буде виконувати ці функції. І третє, ми викладаємо в новій редакції статтю 366.1, яка запроваджує кримінальну відповідальність за неподання декларації або подання завідомо неправдивих відомостей в декларацію. Оце все можна зробити дуже легко. Однак ця дискусія політизується. Буду дуже коротко. Для того, щоб нас відволікти, перше, від результатів місцевих виборів, раз, від страшної ситуації в економіці, два, від того, що нічого не відбувається з пандемією коронавіруса, і влада не здатна нормально захистити громадян від пандемії. Як ще нічого не відбувається? Вже 10 тисяч. Ну, я ж кажу, ні, в тому в сенсі, що влада не може захистити людей від пандемії коронавірусу. І третє, це атака на Конституційний суд, тому що в Конституційному суді знаходиться закон про землю, закон про гральний бізнес, закон про приватизацію і так далі.